Сьогодні рубрика після вчорашнього захвату БТР. У нас рубрика «Розпакуй подарунки від русських». Ваня, що нам русські лишили? Подаруночки. Вони їх маленькі діти, люблять діточками гратися. А ми в них... Відобрали в дитини літачок. Так. Це все наш придатний русський оборонпром. А такого хірня на моторчику. Даже понял, це латочка і гудзик. Латочка і гудзик в комплекті. Отключення електропитання борта. Чекай, чекай, так, давай. Там Ваня, за лямки дерти. А, це, да, точно. Вау, які заборти. Яй! Тихо, дивіться, дві таких отут двигатель включається автоматично. Русський то корабель. Да, пойде нахер. Так. А чу, і піксель є такий. А диви, а у піксель то наш замалювали, бляха. У нас в плюсі, а в них в мінусі. Спеціалісти якогось. Диви, який у них.